ще нема віри у ігроків в те, що вони можуть грати так, як грають епізодами, дуже-дуже хорошо. Але потім десь є дитяча психологія, яка дається. Під час ігри ви, мабуть, це бачили. Ведеш 20 і тут вже 10. Ведеш 20 і вже стає 9. Це дитяча психологія. Боремося з цим питанням, стараємося їм довести, що мають грати від першої секунди до фінального свистка, так як починається гра. Ми набираємо дітей зараз 2001-2002 років, і вони ще далекі від такого поняття, як баскетбол. Ми просто починаємо вести бесіди з дітьми, що таке баскетбол, розказувати. У нас є ким гордиться Ліщук Сережа, Герасимчук, які зараз грають і в суперлізі, і, вибачте, Сережа Ліщук, і капітан збірної України. І Валенсію грає, представляє нашу українську, Україну нашу. Тобто, якщо ті юнаки, які щось доходять їм з маленького віку, приходять на тренування, починають з ними працювати, подобається, вони лишаються. Вчора була гра з Києвом відкладена, ми програли, на жаль. Є суб'єктивні і об'єктивні причини. На жаль, але нічого, будемо боротися. Задача стоїть попасти в восьмерку. Я думаю, що ми повинні з цією задачею справити, впоратися. Ну, займаюся баскетболом вже 5 років. Ну, в мене вся сім'я займається баскетболом. Брат, тато, дідусь. Я думаю, що я самий лівий. У нас ще суперників залишилося тут тільки Донецьк. Ну, тільки що була гра за Завмашем, виграли як-не-як. Ну, постаралися, хлопці. Ну, бо багато хто сів за 5 фолів на лавочку. Через це, ну, лідери сіли, вийшло так. Так, да, да, зал взагалі отличний. Ні, не краще. Тренуємося, ну, 5-6 разів на тиждень. Да, да. Само собою. Ну, до максимальної, до якого зможу.